Підготовлено, як сказали люди, які цим займалися, на задовільному рівні. Хосе Ернесто Соса виривається на гарний удар. 1-0! Металіст на першій хвилині, перепрошую, на другій, виходить вперед. Який провал у захисті Арсеналу. Поэтому вот в этом моменте хорошо видно, где находится последний защитник. То есть в этой ситуации уже ничем не мог помочь. Но здесь рикошет, конечно же, поспособствовал тому, чтобы Металіст відкрив що. Ну, правий фланг Арсенала повністю провалився. Ярослав Мартинюк та Сергій Старенький. Тут багато питань, передусім, до них буде. Ну, Віталій Рева ближній... Вперше виконав таку гостру передачу безпосередньо біля воріт Дієго Соуза. Девич на Вільягру. Вільягра на фланзі, простріл на Хосе Ернесто Сосу, 1-1. Металіст рівнює рахунок, капітан Металіста робить це. Ну і Соса, він був найактивнішим у першому таймі, знову ж таки, на мою думку, він зараз виняє в стан ейфорії білосиніх вболівальників, жовто-синіх вболівальників, звичайно ж, білосині вболівальники, які традиційно тут заповнюють стадіон Динамо, навряд чи вони можуть зараз радіти. Що знову поміж них? Які у першому епізоді, і воротар Арсенала також отримує поміжніг. Причому, здається, і Петрову теж прокинув. Ну так, Кирило Петров тут теж міжніг отримав. Не просто йому тут було розібратися. І бачимо, що в цьому епізоді десь пощастило відскоку. Виконуватиме штрафний. Велика стінка у Львівській Карпат і молодий Роман Мисик на воротах. Удар від Соси, і Мисик нічим не може зарадити своїй команді. М'яч в куті воріт львівських Карпат. Металіст відкриває рахунок у цій зустрічі. Ось так передали нам ініціативу, і цією ініціативою скористався Хосе Ернесто Соса. А Мирон Маркевич у вишиванці сьогодні, білі, дуже красиві, на святі футболу, отримує задоволення від гри своєї команди. Ось він удар, чудовий удар Хосе Ернеста Соси зі штрафного удару. Удар, можливо, із лазерним прицілом. Так само, як і лазерна точка працює селекція Металіста. Легкий намагається на допомогу. Серйозно на тумані керувати діями своїх підопічних. Соса із м'ячем у штрафній зоні. Соса пробиває! 2-0! 92-га хвилина. Хосе Ернесто Соса робить рахунок 2-0. Саме капітан робить рахунок на користь своєї команди, забиває на 92-й хвилині. І, мабуть, знімає питання щодо переможця у сьогоднішньому матчі. Хосе Ернесто Соса вибухає просто стадіон. І можна зрозуміти Олега Блохіна. Давайте знову будемо намагатися щось побачити у цьому рясному, густому тумані. Просто сказати мало, що видно, ось Соса, як він розібрався з двома захисниками. Спочатку з Гусем, потім не встигав. Ну, Качеріді вже був третій гравець, який намагався. Тут щось діє. Реднар на захисників. Ну, насправді Карпати команда, яка має характер. Карпати можуть зачепитися за результат навіть по такій грі. Девич кидає під удар Соса, під ліву удар, 2-0, Хосе Соса. Хай пробачить мене особисто вболівальники Олександра Гомоса, але цей м'яч ще краще. І тут, здається, шансів взагалі у Ліщенкова не було. Скидка Девича просто супер, удар Соси. Ну і знову захист Карпат вишукувався на одній лінії, наче на вранішній лінії у школі, так? Не спостерігав, ну ще раз зверніть, ось, Девіч підхопив м'яч, скинув під удар, накрити, Сосу накрити не встигли, той прибрав під ліву ногу і все, і витягай. Ну тут дійсно витягай, з напівкола перед карним майданчиком, це було значно далі, ніж в тому епізоді, коли був Олександр Гомес забивав перший м'яч і удар.
вийшов влучніший. Ну, капітанський м'яч Соси. 2-0. От, починалася атака, ця гольова Металіста. Ти говорив, що по такій грі Карпатам буде важко. А по такій? А за такого результату? 21 хвилина. Якщо ми анонсували перед матчем протистояння Металіста і Карпат як двохраундове в чемпіонаті Кубку, то сама термінологія боксерська і слова на кшталт нокдауна, вони Ні, я все ж таки наполягаю на тому, що це ще Крогі таким чином загострював, або як мінімум нагнітав ситуацію поблизу воріт Безотосного. Марло закидає на Сосу, Соса! 2-1 на користь харківського Металіста. 2-1, друзі, 2-1. Харківський Металіст виходить вперед, та щойно отримавши порцію критики від коментатора, Хосе Ернесто Соса одразу поставив мене на місце. Відгукнувся він на передачу свого партнера. Вийшов він таки у боротьбі переможцем, у боротьбі за позицію і зміг переграти Безотосного. Ще раз дивіться повтор цього епізоду. Красноперов віддав на Сосу, Соса головою на Марлоса. М'яч навіть не опускався на землю, лише тут дозволив йому опуститися Соса. Ну як же зараз по нотах розіграли харків'яни цю атаку. Увірвався у вільний простір Соса, пробив і Безотосний не врятував. Повз двох центральних захисників, до речі, проривався Соса. Опинився він у незручній позиції для обох з них. Насправді і Фонтанелло, і Ковальчук, мабуть, десь сподівалися підсвідомо один на одного. І як наслідок вдвох не встигли накрити аргентинця. 2-1. І тепер настав час демонструвати характер гравцям одеського чорноморця.